До початку судового засідання на ганку Луцького міськрайонного суду відбулося мирне зібрання. Учасники заходу прийшли з плакатами з написами «Місто – це люди, якщо не я, то хто? Гостинний двір громаді». Ми подаємо скаргу на бездіяльність прокурора, до якого ми раніше подавали скаргу на недотримання розумних строків слідчим. Опісля 10-хвилинного проведення мирного зібрання до учасників заходу підійшли поліцейські. На це погодження органів місцевого самоврядування та Ради оборони прийняли рішення щодо погодження заходів, які проводяться. Так, зараз я вам покажу одну секундочку. Будь ласка. Є в нас такий лист, який я безпосередньо адресував 17 вересня 2024 року до Луцького міського голови, до посадової особи органів місцевого самоврядування. Оскільки відповідно до Конституції ми зобов'язані попередити органи місцевого самоврядування, ми це зробили. Дану його звернення з органів місцевого самоврядування теж не надходило, тому на даний час я вас попереджую, що можливо буде складено вас протокол про смінне правопорушення, а саме зібрання без погодження з органів місцевого самоврядування. Нам постійно погрожують зі сторони поліції, що ми нібито проводимо мирні зібрання незаконно, однак ми посилаємося на статтю 11 Європейської конвенції про права людини, статтю 39 Конституції України. За словами поліцейського Василя Клемюка, на мирне зібрання прийшли 9 людей. Для мене важливо, щоб історичні пам'ятки вони зберігалися в будь-яких містах України. І хоч я сама не з Луцька, але для мене важливо бути сьогодні тут і боротися за нашу культурну спадщину. Зараз знищують на наших очах культурну спадщину і просто стояти, чекати ми не можемо. Нагадаємо, будинок Прайзлерів або гостинний двір – це пам'ятка архітектури місцевого значення 19-го, початку 20-го століть, що на вулиці Кафедральній у Луцьку. У 2022 році волонтери почали реставрувати гостинний двір. Тут встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку. У січні 2023 року комунальники пошкодили територію важкою технікою, розповідав Суспільному голова молодіжного центру «Самоярусна гора» Любомир Дмитришин. Пізніше долю гостинного двору Прайзлерів і самої будівлі вирішували на громадських слуханнях. У березні 2024 року будинок почали досліджувати художники-реставратори зі Львова. Як раніше розповідав Суспільному заступник керівника відділу охорони культурної спадщини міськради Віталій Стрільчук, у будинку Прайзлерів планують облаштувати готельно-ресторанний комплекс. Голова громадської організації Любомир Дмитришин розповів Суспільному, що втретє звертається до суду. Самі події відбувалися 29 лютого. Вже сьогодні в нас 19 вересня, тобто від того моменту і аж до тепер не було здійснено жодних процесуальних дій чи прийнято процесуальних рішень, які би дозволяли би оголосити підозру особам, які безпосередньо вчиняли це кримінальне правопорушення. Тоді 29 лютого в гостинному дворі, яке безпосередньо ми зафіксували. І наша вимога в цій конкретно справі є, щоб слідчий суддя зобов'язав прокуратуру встановити граничні строки на оголошення про підозру. Отже, це безпосередньо ми вимагаємо один місяць, слідчий суддя може, наприклад, встановити якийсь інший строк, але ми би дуже сильно хотіли, щоб це було якомога швидше завершено. Після мирного зібрання представники громадської організації «Самоярусна гора» та інші небайдужі громадяни вирушили на судове засідання. У залі голова громадської організації «Самоярусна гора» підтримав свою скаргу. Йдеться про те, аби зобов'язати заступника керівника Луцької окружної прокуратури Сергія Мацюка надати прокурору, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, встановити чіткі терміни вчинення процесуальної дії, а також оголосити повідомлення про підозру особі, яка вчинила злочин під час виконання будівельних робіт на території гостинного двору. Прокурорка у судовому засіданні Світлана Недумова на запитання головуючого судді про те, чи розглядав заступник керівника Луцької окружної прокуратури Сергій Мацюк дану скаргу, відповіла так. Я не можу це стверджувати, тому що, наскільки мені відомо, в прокуратуру не одна скарга надходила від Самоярусної гори. У підсумку суд постановив оголосити судовому засіданні перерву, все-таки зобов'язати прокурора надати для огляду судовому засіданні і з'ясування, чи якраз предметом розгляду Мацюка була скарга від 16 серпня 2024 року. Матеріали цієї переписки, що ми бачили, яким чином і де ця скарга зупинилася, чи вона взагалі надходила з Офісу Генерального прокурора. Бо зі змісту відповіді слідує, що розглянуто якесь клопотання. Наступне судове засідання заплановане на 23 вересня. Суспільне звернеться за коментарями до поліції і прокуратури з приводу розслідування ситуації навколо будинку Прайзлерів. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.